черепно-мозгова травма була, перелом у плеча було, ну і так, і садини, і всього було. Там велика була зроблена операція на черепі, там переломи дуже великі, ну, важкі ступені переломи. Стан на сьогоднішній день стан важкий. Ну, ви самі розумієте, звідки дитина падала і яким мог би. Це, яка дитина родилася в рубашці, на який день вона сьогодні лишилася жива. Так, травми є важкі, боремося, все робимо. Ну, за рахунок того, що в нас немає відділення переливання крові, ми беремо цю кров в станції переливання крові. Це не наші проблеми, можливості, але всім лікарств, ліками забезпечуємо ми повністю цю дитину.